Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівного за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події Рівненщини останніх 7 днів. Через негоду, яка лютувала на Рівненщині минулими вихідними, станом на ранок 26 березня 13 населених пунктів залишились без світла. Які райони нашого краю найбільше постраждали від сильних поривів вітру, дізнавалась Владислава Стецюк. Через потужні пориви вітру минулої доби без світла залишились відразу декілька населених пунктів Гощанського, Зарічненського та Рівненського районів. Станом на ранок 26 березня досі залишаються без електроенергії 13 населених пунктів. Найбільша негода пошкодила лінію електропередач у Володимирецькому, Березнівському та Рівненському районах. Зараз на місцях працюють у посиленому режимі бригади ПАТ АЕС «Рівнеобленерго» і вже найближчим часом відновлять електропостачання у цих населених пунктах. Попри те, що енергетики запевняють вже найближчим часом відновити електропостачання, вони просять громадян мати терпіння та в жодному разі не намагатися самотужки відремонтувати пошкоджені лінії. Ні в якому разі наближатися до трансформаторних підстанцій чи обірваних ліній електропередач. Якщо ви такі бачите, телефонуйте відразу у дзвінковий центр 69-42-98 і повідомляйте нашим працівникам. Владислава Стецюк, Максим Бек, випуск новин. 26 березня було відновлено електропостачання у всіх населених пунктах Рівненщини, які були знеструмлені через негоду. Верховна Рада України минулого тижня прийняла рішення про примусове лікування хворих із відкритою формою туберкульозу. Таку позицію, як виявляється, відстоюють і рівненські медики. Зокрема, в області існує 9 установ для таких пацієнтів, а негайному лікуванню підлягають близько 1000 краян. Тож відтепер за відмову лікуватися можна потрапити до в'язниці на строк до 3 років. Є контингенти відповідних хворих, які або не хочуть лікуватися, або не дотримуються процедури. Тобто він полежав там тиждень другий, і він захотів собі поїхати десь там до кума, не знаю, в яку область кинути, все, їм стаціонар не закритий, це ж не тюрма. Вийшов, пішов, де там є людина тиждень-два, він приходить. Не покласти, знову не маємо права не покласти. Де та людина була той період часу, не знаємо. І це колізія якраз заважала лікуванню. А відкриті форми туберкульозу, вони повинні лікуватися свідомими громадянами нормально, не зовсім свідомими, вони повинні лікуватися примусово. Іншого виходу немає. У нас є сьогодні достатня кількість медикаментів і ліжок, є можливість пролікувати, і щоб ця людина була здорова. Теплотранссервіс повідомляє, загальний борг рівнян за теплову енергію перед підприємством близько 30 мільйонів гривень. Це унеможливлює своєчасний розрахунок за спожитий природний газ та ставить під загрозу подачу гарячої води в міжопалювальний період. Тому підприємство Теплотранссервіс просить рівнян часто розраховуватись за надані послуги. Довгобуд під назвою «Золота підкова» розморозиться. У це вже давно перестали вірити самі майбутні мешканці. Тому на цьому тижні вони штурмували міську владу. Слово очільника області їм замало. Спілкувалася із ошуканими вкладниками наша Людмила Савонькіна. Обіцяного чекають 3 роки. Ці рівняни на свої квартири очікують набагато довше. В експлуатацію будинок мав бути зданим ще у 2009-му, але будівництво зупинено. Коли ми сюди приїхали, виявилось, що будмайданчик навіть не охороняється. Можна брати усе, що не так лежить. З жалем за цим спостерігають і самі люди, адже це їх гроші. Замовників, забудовників весь час якісь є причини на що що не відновлюється будівництво. То в них зима, то нема коштів, то вони чекають рішення Кабміну, то вони ще якось чекають рішення. Я і інші купили за 100% проплатили за квартиру. Мало того, дуже багато молодих сімей, таких як і я, взяли кредит. Звичайно, у іноземній валюті. Ми надіємося, ми хотіли, щоб був представник з Рівного, тому що ми вже не віримо, як кажуть, іншим забудовникам з інших міст, бо то був київський забудовник. Саме тут мала б знаходитися двохкімнатна квартира пана Сергія із родиною. Щомісяця він виплачує позахмарний кредит банку, який був узятий в іноземній валюті. Усе, що він має, замість омріяного житла – банківські зобов'язання. Замовником цього будинку стало місто Рівне. У 2006-му сюди прийшов київський забудовник – перша індустріальна інвестиційна компанія. Гроші зібрали, ще 20 мільйонів взяли у кредит у державного банку, звели комплекс лише на 30% та зникли. Цю аферу у Рівному знає чи не кожен. У міській владі кажуть, знайшли забудовника, який закінчить будівлю. Тепер черга за певними юридичними питаннями.
Один із основних моментів – це те, що даний комплекс, дана недобудова є в іпотечній заставі в державному банку. Але це добре, що в державному банку. Не? Тобто зараз ведуться переговори, яким чином можна зняти цю іпотеку. Відповідно, кошти людей, які вкладені, фізичних осіб, от вони знаходяться фактично в цьому будинку. Тобто, а кредит, який взятий київською компанією і під який заставлений цей об'єкт, він не вкладений в дане будівництво. Тобто, людям немає за що переживати, їхні гроші не пропали. Забудовник приватне акціонерне товариство «Рівнебуд» звести більше 10 тисяч квадратних метрів житла обіцяють, як тільки буде ліквідований борг попередньої компанії. Усього на саме будівництво знайти необхідно 45 мільйонів, а загальна вартість квадратного метру для населення становитиме приблизно 4400-4500 гривень за квадратний метр. Ця ціна сьогодні для ринку є неабияк вигідною. Нічого міська влада за це нам не обіцяла. Ми є питання, де треба проявляти патріотизм і співчуття до людей. Це якраз така ситуація. Ми готові його добудувати при умові, що знайдемо кошти. Кошти треба 45 мільйонів на добудову. Це невелика сума. У депутата Жирівнеради Олексія Бучинського, який сам працює у сфері нерухомості, свій погляд на цю ситуацію. На жаль, в зв'язку з тим, що в нас є такі посадові особи місцевого самоврядування, як начальник управління капітального будівництва Герман, заступник міського голови Філін, вони незрозумілих причин затягують цей процес. Зрозуміло, що саме управління капітального будівництва привело от того афериста, який спочатку обманув людей і обманув місто. Але тепер вони хочуть всі ці борги і зобов'язання, які поніс і винен місту і вкладникам цей аферист, вони хочуть повісити на нового забудовника. Звичайно, що це неможливо. І для них, для цих місцевих чинуш, краще, щоб будинок взагалі не добудувався, ніж втратити якісь там частину податку, який винен цей аферист. Люди бідкаються. Криза та кредити у іноземній валюті, курс якої зараз становить удвічі більше, зробив їх жебраками. Замість однокімнатної квартири у комплексі «Золота підкова» вони сьогодні могли б придбати трьохкімнатну у центрі Рівного. Людмила Саванкіна, Максим Бек, випуск новин. Окрім того, на цьому тижні Рівненщина скерувала Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України пропозиції щодо включення програми будівництва доступного житла двох довгобудів у Рівному. Зокрема, залучившись держпідтримкою, планують завершити багатоповерхівку на вулиці Гагаріна та комплекс «Золота підкова». Вкладники останнього нарікають на бездіяльність влади, тому і вийшли під стіни Рівненського міськвиконкому. Як коментують такі закиди в обласній та міській владі, слухайте далі. Гуманітарну допомогу до Рівного на цьому тижні привезли німці. Такі співпраці вже 20 років. Чим та чому допомагають рівнянам друзі із Баварії, розкажуть наші журналісти. Товариство гуманітарної допомоги України в Баварії щороку привозять до Рівного медичне обладнання та речі. Сьогодні це лікарняні ліжка, приліжкові тумби, інвалідні крісла, ходунці тощо. У Німеччині на цю продукцію закінчився термін придатності. Однак для України 5 років – це не привід викидати щось на смітник. За таку допомогу наша влада неабияк вдячна та радо приймає гостей у себе. Попри матеріальну допомогу, яка є вже традиційною, повторюсь, важливим є оцей контакт громади. Коли ми бачимо і розуміємо, що люди готові нас підтримувати, готові нам допомагати, це є для нас, українців, переконанням на користь того, що наш напрямок в Євросоюз в гуманітарної сфері так само є важливим. Делегати із Баварії розповідають, за два десятиліття вони виокремили деякі заклади і допомагають їм на постійній основі. Пояснюють, чому. Це вже традиція, що ми впродовж останніх років надаємо гуманітарну допомогу різним закладам. Але впродовж останніх 3 років ми зосередилися на центральній міській лікарні, управлінні соціального захисту і притулок для дітей. В даних закладах ми впевнені і ми переконані, що ті речі, які привозять, вони дійсно доходять до отримувачів. Із Рівного після теплого прийому німецька делегація повертатиметься на батьківщину, аби далі збирати необхідні речі та святкувати прийдешній Великдень. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівного за тиждень. Продовжуємо випуск. Соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича – міф чи реальність? Якщо ж реальність, то звідки взяти кошти на провадження їх у життя? Про це у Рівному розмірковували представники політичних партій, які входять до комітету опору диктатурі нашої області. Там побувала і наша знімальна група.
7 березня президент України Віктор Янукович оголосив свої соціальні ініціативи. Серед них, зокрема, підвищення пенсійних виплат. Вже з 1 травня цього року майже 9 мільйонів пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 2008 року, повинні додатково отримати в середньому по 100 гривень. Більше 6 мільйонів громадян не змогли отримати обіцяної компенсації у 1000 гривень. Тому, починаючи з 1 червня і до кінця року, ця частина боргу має бути повернута. До ініціатив президента також відноситься до допомога молодим сім'ям у житловому питанні, поліпшення пенсійного забезпечення військовців, учасників та інвалідів війни, перерахунку страхових виплат шахтарям-інвалідам, родинам з людьми похилого віку, малозабезпеченим сім'ям з дітьми. На виконання трьох перших ініціатив необхідно близько 25 мільярдів гривень. Тому представники комітету опору диктатурі на Рівненщині такі ініціативи вважають утопічними. Звідки взяти в даний момент при такі тяжкі економічні ситуації в Україні 25 мільярдів гривень? Коли ми маємо дефіцит бюджету зараз 20 мільярдів гривень, коли ми маємо дефіцит пенсійного фонду 9 мільярдів гривень, коли ми маємо за рік заплатити зовнішні борги 60 мільярдів гривень? Враховуючи усі ці суми, представники комітету опору диктатурі у Рівненській області бачать лише два існуючих варіанти. Втім, кожен із них тягне за собою певні наслідки. Це є два варіанти, можна взяти. Це перший – взяти позику в Європі, в Росії або в Міжнародного валютного фонду. А другий варіант, ну, це неможливо брати, звичайно, тому що і так треба 60 мільярдів в рік видавати. А другий варіант – це почати печатати гроші, що призведе до інфляції. Також, як зазначив депутат Верховної Ради України Юрій Прокопчук, при сьогоднішній владі від України наразі відвернулись практично усі інвестори. Відвернулись тому, що в Україні є політичні переслідування. Україна визнана такою країною, де є політичні в'язні, про що були зроблені заяви і президентами, і послами, і фактично всім Європарламентом. Відтак, те, на що могла розраховувати влада на фонди Міжнародного валютного фонду і на кошти, сьогодні розраховувати вже не доводиться. Окрім того, під час прес-конференції представники опозиційних сил неодноразово стверджували, що готові підтримувати будь-які соціальні ініціативи при керуванні країною будь-якого президента, але не за декілька місяців до парламентських виборів. Це необхідно робити після них. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин. Рівненщина вже не перший рік позиціонує себе як столиця бурштину, проте край, багатий на поліський сонячний камінь, славиться ще й незаконним промислом видобутку цього самородку. Викорінити тіновий бізнес, котрий приносить нелегальним старателям чималий прибуток, взявся особисто очільник Рівненщини Василь Берташ. Як посадовець збирається побороти незаконний видобуток дорогоцінного сланцю, дізнайтеся з наступного сюжету. За статистикою правоохоронців, щороку чорні копачі вивозять контрабандою за межі України майже 3 тонни дорогоцінного бурштину. А спеціалізовані держпідприємства простоюють без роботи. Викорінити явище незаконного видобутку та реалізації сонячного каменю очільник Рівненщини Василь Берташ вирішив радикальним способом. На розгляд до Верховної Ради він подав законопроект з легалізації видобутку бурштину через виведення його із дорогоцінної сировини. Проте президент України Віктор Янукович на таку ініціативу наклав вето через недопрацьовану процедуру видачі дозволів на видобуток бурштину. Тож Василь Берташ під час виїзної колегії у Сарненському районі розповів, що аби пришвидшити прийняття закону, надіслав листи на адресу президента та прем'єр-міністра. Зараз це питання вже пройшло обговорення, щоб, коли є промисловий видобуток, це дає міністерство, а коли є земля непромислового видобутку, це дає дозвіл місцева влада. Що це дасть для області? Ну, по-перше, це робочі місця для людей, це додаткові надходження до бюджету. І раз назавжди ми покінчимо із нелегальним видобутком бурштину. Василь Бертош планує вже за місяць позбутися такого негативного явища. Тому у Сарнах він зібрав виїзну колегію за участю перших осіб області, аби окреслити чіткий план дій із знищення чорного бізнесу. Також він завітав і на Клесівський кар'єр нерудних копалин, поряд з яким і промишляють старателі. Керівництво
керівництво підприємства розповідає, вони страждають від такого сусідства. Адже вода, якою вимивають бурштин, потрапляє в кар'єр, а копачів не лякають ані штрафи, ані посадовці. Навіть серед білого дня на бурштиновому полі вони прогулюються з лопатою, шукаючи злачне місце. А йти працювати на кар'єр місцеві не поспішають, адже за тиждень старательства можуть заробити місячну зарплату працівника підприємства. Тому 200 чоловік підприємство на роботу довозить із сусідніх населених пунктів. Підприємство має 500 співробітників, середній рівень заробітної плати 5,5 тисяч гривень. За останні роки по відношенню до початку 2000-х обсяг видобутку подвоєний. За скромними підрахунками, через незаконний видобуток бурштину пошкоджено більше 220 гектарів землі, яка вже не придатна до використання. Хоча правоохоронці і звітуються за успішно пророблену роботу, про це ця статистика не йде в порівняння із статистикою пошкоджених земель, втрат бюджету та контрабанди. У 2011 році було отримано 224 інформації, що місяць ознаки злочину передбачено частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає на відповідальність за порушення правил охорони надр. Було затримано 72 особи, які займалися незаконним видобутком бурштину. І за даними фактами порушено 33 кримінальні справи. Посадовці переконані, новий законопроект та робота місцевих органів влади допоможе зупинити незаконний видобуток сонячного каменю. Проте, за словами правоохоронців, найприбутковіше заняття місцевих жителів – старательство. Тому чи захочуть вони працювати офіційно, сплачувати усі податки за видобуток вже недорогоцінного каменю – питання, відповідь на яке стане очевидною з часом набуття сили нового законопроекту. Владислава Стисюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Чимало краян сьогодні бідкаються, мовляв, можна скоріше померти, аніж дочекатися швидкої допомоги. Розуміючи усю гостроту проблеми та обґрунтованість подібних нарікань, голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ ініціював реорганізацію системи швидкої медичної допомоги. У планах чиновників поповнити автопарк спеціалізованими машинами та обладнати їх інноваційними системами форми контролю за структурними підрозділами. Про GPS-навігатори, смартфони та планшетні комп'ютери, якими планують обладнати карети швидкої допомоги, дивіться далі. За минулий рік до диспетчерських служб швидкої допомоги нашого краю надійшло 400 тисяч викликів. З них 60 тисяч людей було госпіталізовано у край важкому стані, що складає 20% від усіх викликів. Якщо в великих містах швидка медична допомога є дійсно швидкою, у сільській місцевості ситуація протилежна. Тому, реорганізовуючи цю галузь, у планах медиків вже найближчим часом відкрити 24 цілодобові пункти на базі сільських амбулаторій та забезпечити їх транспортом. 57 санітарних автомобілів. Є задумки такі в цьому році УАЗи, газель з медичним обладнанням і 6 автомобілів реанімобілів з медичним обладнанням для транспортування крайньо важких хворих. Аби скоротити витрати пального каретами швидкої допомоги та реалізувати гасло «Швидка медична допомога у сільській місцевості за 20 хвилин», в обласній адміністрації планують оснастити автомобілі згідно останнього слова техніки. Встановити та налагодити бортові пристрої в автомобілях, контроль руху транспорту в режимі реального часу з використанням системи GPS та вилізації в диспетчерському центрі, голосового і текстового зв'язку між бригадою і диспетчерним пунктами, допомогу водію в пошуку оптимального маршруту, консультативна допомога лікарю при необхідності. На 100 швидких є пропозиція запланувати смартфони отакі і такі планшети. Встановити на кожну машину. Навігатори допоможуть лікарям швидше дістатися до хворого, а відповідно і витрати пального зменшаться. Зекономлені кошти в обласній адміністрації планують витратити на соціальну сферу. До речі, встановлення подібних систем дозволить відслідковувати через інтернет час виклику швидкої та її прибуття на місце. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Наступна інформація про комунальні війни. У самому центрі міста, у багатоповерхівці, на вулиці Мазепи-20, на горищі півтора місяці тому прорвало опалювальну трубу і весь бруд разом із теплою водою вилився в одну з квартир. Ледь оговтавшись від неприємної ситуації, яка до того ж повторюється уже вдруге, мешканці зрозуміли – ремонтувати застарілі комунікації ЖЕК не збирається. У відчаї люди пішли навіть до міського голови і запевняють – це не межа. Тему продовжить Людмила Савонькіна.
У пані Тетяни двоє маленьких дітей. Після уже другого такого потопу за останні 2 роки терпець увірвався. Минулого разу вона судилася і отримала матеріальну компенсацію. Втім, тепер, наголошує, не почне робити ремонт, поки не впевниться, що труби на горищі більше не прорвуть. Адже жити на пороховій діжці більше не може. Вияснила, що ці роботи зводяться до заміни метра труб, яку прорвало. Ось і вся любов, якби це дослівно. Тобто ми живемо в очікуванні наступного потопу, і тобто, прорве ще раз, поміняємо ще метр трупу. Така позиція ЖЕКу. Ми живемо, світла немає, он шнурочок, підлога вздута, стеля. Тут текла не вода, тут текла, як кажуть в народі, гноївка. Перший крок – це заміна труб, другий крок – це ремонт квартири, однозначно. Я не можу починати ремонт, якщо в мене загроза наступного потопу. Поки у ЖЕКу виправдовуються, що не мають коштів на капітальний ремонт, пані Тетяна дійшла і до міського голови. Каже, можливо, високопосадовець розбереться у ситуації краще. Для неї це чи не остання надія. Я з цією жінкою розмовляв по телефону, і ми домовилися, що я в її квартиру приїду сам. Я сам візьму з собою спеціалістів, подивлюся, і я думаю, що ми вирішимо спосіб, яким чином зробити фінансову, просто матеріальну компенсацію тих затрат, які вона понесла в зв'язку з цією неприємною історією. Я особисто це обстежу. Поки що жирівнянка наводить лад у квартирі, намагається зупинити поширення комах та грибку, а її дівчатка гуляють по зіпсованому паркету. Володимира Хомка у гості вона чекає вже сьогодні. Про результат цих перемовин ми розкажемо вам уже у найближчих випусках новин. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин. Дізнатися, які професії нині є затребуваними на ринку праці та що необхідно знати і зробити для отримання бажаного робочого місця, цього тижня мали можливість студенти факультетів менеджменту і економіки та підприємництва Національного університету водного господарства та природокористування. Адже саме 28 березня розпочався вже традиційний захід для цього вишу «Дні кар'єри 2012». Там побувала і наша знімальна група. Метою щорічних днів кар'єри у Національному університеті водного господарства та природокористування є ознайомлення майбутніх випускників із вакансіями на ринку праці та становленням перших зв'язків із потенційними роботодавцями. Цього дня до вишу завітали керівники та представники фірм і організацій, які зацікавлені у кваліфікованих фахівцях за спеціальностями факультетів менеджменту і економіки та підприємництва. Дні кар'єри у вищому навчальному закладі стають першими сходинками до отримання бажаного робочого місця, про що, до речі, свідчить і статистика. Питання працевлаштування в університеті завжди приділялася серйозна увага, і у нас зазвичай 92-94% студентів, випускників отримують перше робоче місце. І що, на мій погляд, добре, що біля 80% студентів отримують направлення за фах. Відібрати талановитих студентів, спеціалістів та магістрів, майбутніх фахівців у різних сферах ринкової економіки, розкрити перед ними перспективи професійного зростання та скерувати їх на отримання тих знань і навичок, які необхідні у роботі на певному підприємстві, в установі, організації, завітало близько 30 роботодавців. Наприклад, в минулому році десь приблизно така сама кількість роботодавців була присутня. І частина студентів наших знайшли, так сказати, з роботодавцями спільну мову і працевлаштовані були. Директор Українського інституту підприємництва Олександр Орленко вже не вперше завітав на цей захід. Він розповідає, що основною проблемою в нашій країні є те, що рівень конкурентоспроможності окремих студентів не відповідає вимогам ринку праці. Тому дні кар'єри слугують саме задля виправлення цієї ситуації. В цій роботі ми йдемо не від інтересів факультету, а від інтересів студентів-випускників. Вони повинні сказати, чим вони хочуть займатися, де працювати, на якій території і таке інше. І виходячи з цього, індивідуально працюючи з ними, ми їх виводимо на рівень особистої конкурентоспроможності. Студентка НОВГП Зоя Процюк, яка також завітала на захід, впевнена, що проведення таких міроприємств у виші необхідне, адже саме завдяки їм формується необхідний зв'язок між студентами та роботодавцями. Можуть прийти студенти не тільки випускних курсів, а третіх, других, зрозуміти, що потрібно саме на ринку праці, яким чином поєднувати саме навчання, також і розвиток в плані практики, стажу, набувати тих навичок, які їм якраз і потрібні для роботи в майбутньому. Цей захід продовжиться і завтра у стінах Національного університету водного господарства та природокористування, але вже для студентів інших факультетів. Катерина Мункач, Леонід Ципатий, випуск новин.
Немає досвіду або ви тимчасово втратили роботу і знаходитесь у пошуках, а гроші вкрай необхідні, міський центр зайнятості пропонує вийти на оплачувані громадські роботи. Що потрібно робити та які вимоги висувають роботодавці таким працівникам – далі у випуску. Тимчасову зайнятість для тих, хто в пошуках постійного місця роботи, пропонує міський центр зайнятості. Без досвіду роботи, лише не боючись праці, у місяць можна отримати більше мінімальної заробітної плати. На таку пропозицію найчастіше пристає молодь. Все питання стосовно заробітку. Молодь зараз важко, бо одною з переваг вибору на посаду є досвід роботи, а молодь ще його немає, тому вони чіпляються за можливість працювати. На даний момент, зараз з квітня місяця, в нас буде збільшено кількість організацій, буде задіяно також і Трест зеленого господарства, і спецкомбінат, і житлово-комунальне господарство, ну і ряд інших організацій, так що в нас буде великий вибір вакансій, можна людям підібрати ту роботу і ту організацію, де їм подобається, і на перспективу вони можуть бути там працевлаштовані. Але не лише молодь йде на тимчасові громадські роботи. Наприклад, пані Валентина через півроку досягне пенсійного віку. На громадські роботи пішла, бо бажає заробити хоч якісь кошти. Я працювала в 40-му садочку на громадській, в Червоному Хресті працювала я. Працювала на багатьох роботах, знаєте. Як то кажуть, роботи не треба боятися, на яку роботу пошлю, тут треба працювати. Тому що, як то кажуть, як то ми роботи немає, шукаємо собі роботу. Як немає нас, наприклад, такої роботи, як, наприклад, на біржу йти, на громадське, тут нічого страшного немає. Легко роботи зараз немає, розумієте, але ж якщо хочеш якусь копійку заробити, то можеш ти працювати на громадські роботи. Я думаю, що це кожен може на ту роботу спілкувати. Виконувати працівникам доводиться різну роботу. Наприклад, сьогодні у міському парку відпочинку імені Тараса Шевченка перебуває 15 безробітних. Вони прибирають територію до Великодня. Наразі в нас працює 15 чоловік з центру зайнятості. Люди виконують абсолютно всі завдання, які на них покладено. Щодня завдання можуть змінюватися. Зараз йде прибирання парку, підготовка до Пасхи. Ось, загрибають листя, вивозять для того, щоб відвідувачі парку, в принципі, відчували себе комфортно. Як розповідають фахівці, ці люди часто не обмежують себе роботою лише в один календарний місяць. Працюють більше, адже у перспективі можна отримати тут робоче місце. Людмила Савонькіна, Леонід Ципатий, випуск новин. Далі про духовне. Українські діти читають і знають Біблію. Це вони довели на всеукраїнській олімпіаді «Юні знавці Біблії», що вже вп'яте проходить у Національному університеті «Острозька академія». Більше 200 школярів із усіх куточків нашої держави завітали на Рівненщину, аби продемонструвати свої знання Святого Письма. Боже слово з уст дітей слухали наші журналісти. Чого око не бачило, чого вухо не чуло, і що на серце людини не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Дарині всього 11, а вона вже встигла прочитати усю Біблію. Розповідає, пізнати найдавнішу книгу, їй допомагають уроки християнської етики. Раз на тиждень в школі дівчинка поринає у дивовижний світ притч і християнських вчень. Ми в школі вчимо християнську етику, нас навчають, як потрібно, що потрібно читати. Мені подобається, як розказують про пророків, їхні історії. Свої знання Божого слова ця дівчинка і ще 200 школярів з 1 по 11 клас демонстрували на всеукраїнській олімпіаді «Юні знавці Біблії». Організатори розповідають, кількість бажаючих взяти участь в такому конкурсі постійно зростає. Цьогоріч 500 школярів подали свою заявку для участі в олімпіаді. З них відібрали 200 найкращих, які вивчають в своїх навчальних закладах предмети духовно-морального спрямування. Ці уроки є надзвичайно важливими для формування порядного і самодостатнього суспільства, розповідають організатори. В Острозькій академії їх впровадженню усіляко сприяють і видавництвом підручників, і організацією таких олімпіад. До речі, ми провели 4 соціологічні дослідження по Україні в різний час. І діти стверджують, що ці предмети, такі як основи християнські, а такі інші, самі важливі предмети в шкільному навчальному плані. Тому діти самі вже правильно визначають, що предмети надзвичайно важливі, тому що ви прекрасно розумієте, який стан моральності в сучасному суспільстві, українському і світі. Тому предмети духовно-морального спрямування – це чи не єдині, які дійсно виховують моральних громадян.
Ольга вивчає Біблію ще з першого класу. Для участі у змаганнях знавців Святого Письма дівчина підготувала власний соціальний проєкт. Спрямований він на допомогу дітям-сиротам і складається з 10 кроків, які вона практично реалізувала в життя. Адже Біблія вчить – допомагай своєму ближньому. Мій проєкт називається «10 променів любові». Він спрямований на допомогу дітям-сиротам. Кожен з етапів ми намагалися виконати послідовно в якійсь мірі і допомогти дітям. Я саме з Кременеччини, тому дітям Кременця. І ці діти, я думаю, що вони всі потребують багато любові і тепла. Так як я спілкувалася з ними, ми проводили з ними тренінги, ходили на прогулянки, пікніки, то вони були дуже задоволені. І тому я вважаю, що такі соціальні проекти мають проводитись дуже часто. Олімпіада триватиме 2 дні. За цей час діти не лише продемонструють свої знання Божого Слова, а й вміння використовувати біблійні цінності в житті. Ще на дітей чекатимуть екскурсії, зустрічі з видатними дослідниками Біблії, дебати. Організатори сподіваються, такі заходи не лише об'єднають молодь навколо вивчення Святого Письма, а й виховають в цьому поколінні морально-етичні якості, порядність, благочестивість, яких так бракує нашому сучасному суспільству. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Олег Омельчук та Микола Гордійчук – колишні випускники економічного, а нині студенти факультету здоров'я Міжнародного економіко-гуманітарного університету, є спортивною гордістю вишу та України. За роки своєї спортивної кар'єри вони здобули чимало перемог, тим самим прославляючи рідну альма-матер. Як поєднують спортсмени-економісти навчання та змагання, розкажуть наші журналісти. Олег Омельчук та Микола Гордійчук сьогодні є професійними спортсменами, котрі на світових та європейських змаганнях прославляють не лише Рівненщину, а й усю Україну. До Міжнародного економіко-гуманітарного університету у свій час вступили на факультет економіки, який згодом вдало закінчили. Чому спортсмени обрали економічний фах, розповів завідувач кафедри фізичного виховання. Всі спортсмени, які до нас поступали, фактично навчалися на економічному факультеті, тому що факультету здоров'я ще тоді не було. Зараз спортсмени навчаються на факультеті здоров'я. Постійні тренування, збори та змагання дещо ускладнювали навчання у виші для Олега та Миколи. Розуміючи зайнятість, хлопці, викладачі МГУ йшли на зустріч спортсменам, а ті, в свою чергу, відповідали своїми знаннями. Настільки стабільні люди були, які як в спорті, так і в навчанні, що просто зараз диву дивуюся. Коли я чую там зараз від студентів стаціонарного, там часу немає. У нас там то, у нас там робота. Яка робота? Вони їздили на змагання, вони були на зборах постійно. Проблем сесії ні разу, жодного разу не було. Сьогодні Олег вже отримав ліцензію на участь в Олімпійських іграх та готується до змагань у Лондоні. А Микола через місяць на чемпіонаті України виборюватиме право представляти Україну на Олімпійських іграх. Тому зараз зустріти спортивну гордість МГУ у стінах вишу майже неможливо. Перша моя вища освіта, я більше був тут в університеті. Перший, другий курс, то взагалі я ходив майже кожного дня ходив. Вже третій, четвертий вже почав більше їздити. А зараз то зараз немає такої можливості, я ж кажу, якщо перед Олімпіадою це місяць буває, що вдома немає. Приїдеш там на 2-3 неділі, це вже за щастя. І, чесно сказати, в університет не завжди хочеться йти. Хоча сьогодні чимало молоді займається спортом, проте чемпіонське звання здобувають одиниці. Секрет олімпійців з МГУ простий – завзяття та щоденна праця. Проте спортсмени зізнаються, що іноді і цього замало. Це, мабуть, в житті, як ти хочеш чогось добитися, то це в першу чергу праця. І якби в спорті теж є така якби доля, везіння, чи як? Так, якби, знаєте, одному повезло, хоча другий, може, там більше заслужував, а там щось не так сталося. Зараз хлопці свою спортивну кар'єру закінчувати не збираються. Проте, за їх словами, коли ж перестануть змагатися за золото, сміливо зможуть підтвердити звання економіста. Тим самим ламаючи стереотип про неосвічених спортсменів. Владислава Стецюк, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Про життя та творчість видатного поета-шістдесятника Миколи Степановича Вінграновського говорили у стінах Національного університету водного господарства та природокористування. Аби ще раз нагадати сучасній молоді про талановиту людину та його внесок в українську літературу. Вкотре насолодитись його творчістю вирушила і наша знімальна група. Микола Вінграновський – класик української літератури, видатний український поет, письменник-шістдесятник, кінорежисер, сценарист та кіноактор. Цей список можна було продовжувати і далі, адже неймовірно різнобічною та талановитою людиною його запам'ятав український народ. Вкотре згадати про одного із найвизначніших українських поетів ХХ століття Миколу Вінграновського вирішили у Національному університеті водного господарства та природокористування.
В теперішній час такого поета наші студенти не дуже вивчали, і вони не знають, хто. От розповісти про нього, про його творчість, про його про те, якою він був людиною, скільки він зробив для української поезії. Декламував вірші Миколи Степановича та ділився спогадами про нього його товариш, заслужений працівник культури України Микола Свердлюк. На його думку, поет, як ніхто інший, любив Україну, тому і писав здебільшого про неї, ризикуючи своєю свободою, а подекуди й життям. Безліч поезії та прозових видань просякнуті поривами до краси і правди. В поезії 60-х років і по сьогоднішній день його, скажімо, побратими, ті письменники, які і високого такого, скажімо, високої руки, все рівно його називали королем поезії. Це людина, яка несла духовність і любов до України, як ніхто. Як розповідає Микола Свердлюк, він Грановський, окрім свого виняткового творчого дару, який увіковічений на сторінках книжок та збірок, володів неймовірною порядністю, добротою та любов'ю до природи. Катерина Мункач, Олені Ципатий, випуск новин. Питання ставлення до гомосексуалізму жваво обговорювали депутати на сесії Рівненської обласної ради. У сесійний день, окрім питань господарських, ця проблема особливо гостро стояла на порядку денному. Втім, попри чвари та суперечки, засідання пройшло ефективно. Опозиція лишилась у залі до завершення. Більше розкаже Людмила Савонькіна. Перед засіданням депутатів облради на вулиці зустрічали обурені селяни із Мирогощі. Вони вимагають розпаювати їх землі, адже мають на це право. Приїжджають з Києва самоправно, хочуть зайняти нашу землю, включили нашого директора без нас, без людей, якого ми вибирали. А тепер ми прийшли сюди перед адміністрацією, щоб відстояти свої права, і нам розпаювали землю. До селян вийшов очільник області, запевнив, їх права підтримають. Ви маєте право на ту землю, і згідно чинного законодавства, значить, вже перший суд ви виграли, наскільки я знаю. От. Ми ваше звернення підтримуємо, і далі цей процес буде йти. І справді, у сусідній залі питання про врахування інтересів мешканців Мирогощі було винесено на початок. Його ухвалили більшістю. Тож тепер, згідно проєкту, підприємство буде розділено на дві частини. Державне підприємство Мирогощанський державний іподром та Мирогощанське державне сільськогосподарське підприємство. Трудовий колектив останнього відтепер має право взяти участь у подальшому реформуванні із розпаювання земель. Окрім програмних та господарських питань, 10-та сесія була багата на звернення. Одне з них – про звільнення з посади міністра освіти, науки, молоді та спорту Дмитра Табачника, яке ініціював Олег Осуховський, народні обранці не підтримали. А от щодо гендерної політики та гомосексуалізму, ситуація набула неабиякої гостроти. Депутати пересварилися. Фракція «Свобода» вимагає прислухатися до пропозиції міжцерковної ради. У нашому суспільстві може бути лише дві статі – чоловік і жінка. Те, що прописує ювенальна юстиція, неправильно. З цього приводу зі Львова до Рівного навіть приїхали громадські активісти. Вони звертаються до депутатів надсилати такі звернення до Києва. Їх уже підтримали у Львові, Луцьку, Тернополі та Івано-Франківську. Недопущення в Україні пропаганди гендерної так званої політики, ювенальної юстиції і пропаганди будь-якого виду гомосексуалізму. У Рівному ж це звернення розглядатиметься на наступній сесії. Найбільша сварка та недостатня обізнаність у цій сфері депутатів відклала його прийняття та подальше звернення до столичної влади. Ви знаєте, що в травні буде гомосексуальний парад в місті Києві. Ви знаєте, що 40 тисяч пар гомосексуалістів стоять в черзі на усиновлення українських дітей. Тобто йде величезна підмінна понять. Тобто, щоб гомосексуалістів, транссексуалів, всю цю нечисть ввести власне, в наше суспільство, духовне і моральне. Я дуже вас прошу, шановні депутати, не здушевничайте тут, а просто стати на захист нашої української сім'ї. Юрій Кичати, каже, спробував з об'єктивністю підійти до обговорення цього питання у сусідній залі. Зізнається, зробив це, аби не пересварити зайве депутатів. Крім
української мови, крім відношення до гомосексуалізму, крім тих питань, які винесла опозиція, яка вважала за потрібне саме вкрай необхідні для нашої розвитку, нашої області ці питання. Ми ці питання проголосували, навіть по одному питанню повернулися, щоб був консенсус, щоб була якась спільна думка, щоб об'єднати депутатів, звернути увагу суспільства, що таке питання не просто так приймається, а розглядається. Тому ми і поверталися до розгляду цього питання. Ми не можемо нехтувати проханнями і міжцерковної ради, ми не можемо нехтувати проханнями і опозиції. Об'єднало ж народних обранців питання визнання статусу української мови як єдиної державної. Відповідне звернення від опозиції як реакція на нещодавні заяви президента про двомовність найближчим часом потрапить до його адміністрації. Принаймні, за це проголосувало 63 з 68 депутатів Рівненської облради. Окрім того, депутати обговорили стан справ у медичній сфері, реалізацію коштів від оптимізації галузі, задавали питання заступнику прокурора області та відмовили окремим підприємствам у безоплатній оренді державних приміщень. А стадіон «Мототрек» лишиться у власності Товариства сприяння обороні України. Людмила Савонкіна, Віталій Гудилко, випуск новин. Про складну життєву історію по Рівненськи далі. Олександра та її братики внаслідок страшного ДТП залишилися сиротами, наразі можуть залишитись і без даху над головою. Адже квартиру, яка була придбана на кошти компенсованій родині винуватцем аварії, колишній опікун дівчини віддавати їй не збирається. Аби розібратись та допомогти, у ситуацію втрутився депутат Рівнеради Володимир Гудницький, залучившись підтримкою нашого телеканалу. Що з того вийшло та чи зможе рівнянка змінити зйомне житло на своє власне, розповість Катерина Мункач. Розпочалася трагічна історія ще у 2005 році, коли батьки Олександр та Андрія загинули в результаті страшної дорожньо-транспортної пригоди. Тоді опікуном дітей стала їх двоюрідна бабуся, але виховувались вони в інтернаті. Винуватець аварії виплатив родині моральну компенсацію у розмірі 22 тисяч доларів, на які опікун, пані Ірина, придбала однокімнатну квартиру у Рівному в мікрорайоні Північний. Це житло передбачали саме для Олександри та її брата. Вона купила квартиру, нібито для цих дітей. Але чомусь на них вона, ця квартира, не оформлена. Залишок коштів, наскільки я розумію, теж залишився в неї. Ну і от так складається ситуація на сьогоднішній день, що діти ці залишаються, по суті, безпритульними, хоча мають і певні і підстави мати цю квартиру, і, скажімо так, і правові, і моральні. Олександра розповідає, могла б написати позов до суду, але дівчина не має коштів на оплату роботи адвоката. А такий вчинок рідної, здавалось би, людини розцінює як просто людську жадібність. Я не буду здаватися. Я буду шукати всі шляхи, якими можна буде подіяти на свою бабусю, якби сказати, вплинути на неї. Я не знаю. Я думаю, що якщо мораль в ній не просинається, то потрібно якось до неї іншими шляхами стукати. Я не знаю, тому що я не знаю, що в її голові, що в її серці робиться, тому це важко сказати. Напевно, жадність. У цій непростій ситуації Сашу підтримує її прабабуся Марія Степанівна, яка, в свою чергу, теж постраждала від витівок власної доньки, пані Ірини, в квартирі якої остання була прописана. Втім, у бюро технічної інвентаризації Марії Степанівні сказали, що вона власноруч продала свою частину квартири власній доньці. Пенсіонерка запевняє, на документах, які їй показали у БТІ, не усі підписи поставлені її рукою. У нас ніякого розговору не було, щоб я продавала, щоб я продавала. Вот. Так треба, що на якісь документи, якщо я продавала, значить, у мене повинно бути у неї. Вот. І вона показала, да, одна підпись нижня моя, що я розписуюся, а верхня там такі калякушки стоять. Я прийшла, говорю, Іра, коли я тебе продавала, у нас же не було навіть розмови за те, що я продавала. Старенька вже нічого не намагається довести, має одне бажання, аби правнуки не залишились без домівки. Аби зрозуміти, чому колишній опікун дівчини не дає їй квартири, право на яку, як ніхто інший, має саме онука Олександра, ми зв'язалися з пані Іриною телефоном. Жінка послалася на свою зайнятість, тому була згідна на зустріч ввечері, однак коли мова пішла про телевізійну камеру, давати офіційний коментар відмовилась. А ви готові нам дати офіційний коментар на камеру?
Ні, я ніяких камер, нічого, я не збираюся вам давати. Яким чином вирішиться доля двох дітей, які, окрім того, що залишились сиротами, та на додачу можуть лишитися права на законне житло, достеменно невідомо. Втім, і дівчина, і депутат Рівнеради говорять, що боротимуться до останнього. Наразі Володимир Гудницький збирається звернутися до прокуратури, аби там теж долучились до вирішення ситуації. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин. Вже із понеділка учні рівненських шкіл мали знову сісти за шкільні парти, проте епідемія грипу та ГРВІ в обласному центрі відступати не збирається. Тому 30 березня було терміново скликано засідання надзвичайної протиепідеміологічної комісії, яка мала вирішити, чи продовжити весняні канікули для школярів. Подробиці знає Владислава Стецюк. На 41,6% рівне сьогодні знаходиться за межею і під порогом. У місті вже не перший тиждень діє карантинний режим. Хоча епідемія і пішла на спад, проте дуже повільними темпами, констатують медики. За 26 в нас було найбільше захворюваність – 271,8, а поріг денний – 103,8. Тобто тут і в два рази є щоденне перевищення, і 211 от є, теж в два рази перевищення, 208 – два рази перевищення. Оце останній показник за 29-те, за вчорашній день, тут 167,4. Перевищує поріг на 50%. Головний освітянин міста Василь Харковець, хоча й не проти відтермінування виходу школярів на навчання, проте побоюється, аби вимушений карантин не затягнувся. Адже у зв'язку із Євро-2012 усі учні закінчують навчання на місяць раніше. Хочемо ми того, не хочемо, а перерви ми будемо дотримуватись режиму роботи навчальних закладів. Якщо вони з понеділка вийдуть, і зрозуміло, що діти попадуть в досить великі скупчення, тому пропоную підтримати для того, щоб розірвати оцей інкубаційний період, але не більше, як на тиждень. Представники надзвичайної протиепідеміологічної комісії вирішили через карантин продовжити канікули школярів міста ще на 7 днів. Проте, якщо і наступного тижня епідемія все ще буде лютувати, вони зберуться знову і, можливо, вкотре відтермінують початок навчання у загальноосвітніх закладах Рівного. Владислава Стецюк, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. І на сам кінець ще одна інформація до уваги мешканців міст Сарт, Кузнецовська та Дубно. Відтепер ви можете слідкувати за програмами телеканалу «Сфера» і у своєму місті. Приєднуйтесь до нової та перспективної телевізійної родини на Рівненщині, ім'я якій – телеканал «Сфера». На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Ми раді співпраці та готові допомогти. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень. Бажаю вдало провести ці вихідні, радійте життю та більше посміхайтесь за будь-яких погодних умов. Нехай щастить! До зустрічі!